сьогодні в програмі «Місто» ви зможете переглянути сюжети про події, що мали місце в нашому районі за останні декілька днів. Не за горами кінець навчального року. Де і як продовжити своє навчання? Таке питання стоїть перед учнями випускних класів. Для них і для молоді району ярмарка професій, організована Центром зайнятості та відділом освіти Богуславського району. Районний фестиваль «Зорецвіт» – конкурс вокалістів, читців і юних художників Богуславщини. Презентація літературно-мистецького альманаху «Струни серця», що пройшов в стінах Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя Левицького. Діюча виставка робіт знаменитого українського художника і відомого художника-ткача, розгорнута в Богуславському історико-краєзнавчому музеї. Свій ювілей відзначає богуславська поетеса Тетяна Сінченко. Служба 01 застерігає, що останнім часом збільшилася кількість пожеж і надзвичайних ситуацій. Ця та інша інформація до вашої уваги сьогодні у випуску. Днями в нашому місті Богуславським центром зайнятості в приміщенні районного будинку культури спільно з районним відділом освіти було проведено ярмарку професії для учнів випускних класів та молоді району. В роботі ярмарки взяли участь навчальні заклади з Богуславського, Миронівського, Карлицького, Таращанського, Білоцерківського та інших районів області. На ярмарку була надана інформація щодо правил прийому в навчальні заклади, напрямки підготовки та вартість навчання. Так, у Богуславський гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя Левицького державний вищий заклад освіти другого рівня акредитації на педагогічному відділенні готують фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст та бакалавр з таких спеціальностей та спеціалізацій на основі базової загальної середньої освіти 9 та 11 класів за спеціальностями початкове навчання англійська мова, початкове навчання інформатика, початкове навчання, дошкільне виховання, соціальна педагогіка. Центр професійно-технічної освіти номер 1 міста Богуслава готує штукатурів, лицювальників-плиточників, малярів, джолярів, столярів, монтажників сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварювальників ручного зварювання, монтажників санітарно-технічних систем і устаткування, кухарів-кондитерів, кухарів-офіціантів, слюсарів з ремонту автомобілів і водіїв. Також на ярмарку був представлений Київський інститут міжнародної економіки та підприємництва, працівники якого пропонували отримати в їхньому вузі освіту за спеціальностями міжнародна економіка, міжнародне підприємництво, облік та аудит, економічна кібернетика. Ржищівський будівельний технікум пропонував слідуючі спеціальності – будівництво та експлуатація будівель та споруд, економіка підприємств, бухгалтерський облік. Місто Біла Церква була представлена професійно-технічним училищем номер 15, яке пропонувало освіту за слідуючими спеціальностями. Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, монтажники радіоелектронної апаратури та приладів, слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, гувернер, секретар керівника, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, різальник по дереву та бересті, монтажник зв'язку кабельник, монтажник зв'язку лінійник, радіомонтажник з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури. Також Біла Церква була представлена ще й технікумом м'ясної та молочної промисловості, який готує сьогодні працівників з виробництва м'ясної та молочної продукції, ветеринарної медицини, монтажу і експлуатації холодильно-компресорних машин і установок, комерційної діяльності і фінансів. Маслівський державний аграрний технікум запрошує на навчання за спеціальностями агрономія, зоотехнія, організація і технологія фермерського господарства, організація виробництва, фінанси. Всі учасники були представлені стендами, плакатами, брошурами. Також проводилася консультаційна робота. Далі в актовому залі була проведена конференція щодо ярмарки професій, на якій організатори та учасники мали змогу поділитися своїми думками. Відповідно до розпорядження районної державної адміністрації,
Богуславського центру зайнятості та відділу управління народної освіти сьогодні вирішено провести ярмарку професій. Для цього запрошені представники навчальних закладів нашого району, сусідніх районів, випускники 9-11 класів нашого району. Я дуже спільно з вами провести таку нараду, говорить, чи навчання, чи мероприємство. Я дуже кожен з вас мог перед тим, як здавати екзамени, вибрати собі ту чи іншу професію по подобі. А про це скаже кожен представник навчальних закладів, які присутні тут у залі. І щоб після сьогоднішнього нашого мероприємства багато вже хто мог, знав, що він буде йти вчитися туди-то, туди-то, туди-то. Тому я надаю слово завідуючому управління освіти райдержавної адміністрації, відділу, Олександру Петровичу Саватову. Дійсно, незабаром прийде та визначальна пора. Ви знаєте, що закінчиться навчальний рік. І цей навчальний рік для вас закінчиться підсумкою державної атестації, за підсумкою якої ви будете отримувати документи про освіту, тобто про закінчення повної загальної середньої освіти, а хто про закінчення неповної загальної середньої освіти, тобто за 9 і 11 клас. І обов'язково за цим послідує дуже важлива пора у вашому житті, тобто вибір подальшої своєї долі, вибір майбутньої професії, від якої дуже буде багато залежати у вашому майбутньому. Тому я думаю, що сьогоднішній захід дуже своєчасний, дуже розумний, дуже потрібний в напрямку того, щоб ви, хто до сьогоднішнього дня ще не визначився із своєю майбутньою професією, мали змогу побачити ті навчальні заклади, які розташовані в нашому місті Богуслав, а також у найближчих населених пунктах, які знаходяться поряд із нами. Дуже важливо, щоб ваш вибір був, скажімо так, однозначний і за першим разом. Тому я вам всього і бажаю, хай усім щастить, хай вдається. Спасибі. На сьогодні урядом нашої держави, президентом держави, приділяється належна увага до підготовки спеціалістів різного рівня. І приємно те, що освітянській галузі в нашому районі приділяється належна увага. Зокрема, про це говорить та кількість навчальних закладів, які є в нашому місті. І бажаю вам, щоб ви все уважно зважили і вибрали ту професію, яка вам до вподоби. Та 15 квітня в стінах районного будинку культури проходив районний фестиваль «Зорецвіт». Першими в конкурсі взяли участь юні співаки віком від 6 до 10 років. За ними в конкурсній програмі виступили 13 учасників віком від 11 до 14 років. У фестивалі серед молодших прийняли участь вихованці стіл «Москаленки» і «Медвин», а також вихованці вокального класу з Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя Левицького, також з Богуславської школи мистецтв та вокальної студії при районному будинку культури і вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Також учні Богуславської загальноосвітньої школи номер 1 та номер 2. На фестивалі працювало досить компетентне журі, голова якого – заслужений працівник культури, директор районного будинку культури, керівник чоловічого вокального гурту «Ісайківські козаки» Василь Іванович Ткаченко. Члени журі – цехмістров В'ячеслав Миколаєвич, викладач Богуславської школи мистецтв, і задоя Світлана Юрівна, викладач гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя Левицького. Традиційно у місті Богуславі проводиться фестиваль дитячої та юнацької творчості «Зорецвіт». Сьогодні розпочав він свою роботу виступом наймолодших
віком від 6 до 14 років. Шлях до зірки. Можна сказати про те, що з кожним роком виконавська майстерність діточок весь час поліпшується. Діти стають більш естетично і співочо виховані, що дуже радує нас усіх, хто є організатором цього фестивалю. Завершився фестиваль великим гала-концертом, на якому були відзначені грамотами та цінними подарунками переможці і дипломанти фестивалю. Вручив нагороди і привітав кращих із кращих завідуючий відділом культури Богуславського району Терещенко Олександр Борисович. Друзі, ви знаєте, чудове свято відбулося, прекрасно, що 9-й фестиваль «Зорецьк» відбувся. Ви знаєте, варто загальної уваги те, що з кожним роком учасників стає все більше і більше. В цьому році ми проводили конкурс по трьом жанрам. Це конкурс був мовний, конкурс художників та конкурс вокалістів. Ви знаєте, я маю тверду впевненість по життю, що цей дар, який є у цих дітей, це найвищий дар від Бога, те, чим Господь може відзначити свою вибрану дитину. Так що, я думаю, сьогодні, хто тут зібрався в цьому залі, також розділяють мою думку. І щиро, давайте вашими оплесками щиро подякуємо всім учасникам цього прекрасного дійства. Зараз почесним дипломом нагороджується Коновязова Марія, дипломант фестивалю дитячої та юнацької творчості «Зорецвіт». Почесним дипломом нагороджується Шнуренко Ольга, дипломант фестивалю дитячої творчості «Зорецвіт». Почесним дипломом нагороджується Гриб Ірина, дипломант фестивалю дитячої та юнацької творчості «Зорецвіт». Почесним фестивалем нагороджується Хитренко Віталій, дипломант фестивалю творчості «Зорецвіт». Спасибі. І наш... Почесним дипломом нагороджена Гришакова Юлія, дипломант фестивалю дитячої творчості «Зорецвіт». І ваші оплески нашим учасникам. І почесним дипломом нагороджується вокальний ансамбль «Жайворонок», дипломант фестивалю дитячої творчості «Зорецвіт». Ваші оплески. Нагороджується Копилова Марина за зайняте третє місце в фестивалі дитячої та юнацької творчості «Зорецвіт» в конкурсі молодих естрадних виконавців «Шлях до зірки» молодша вікова категорія. Маринка, вітаю. Другу премію отримує Надушко Юлія з піснею «Пташине довір'я». Ваші оплески. Thank you.
Друзі, ви знаєте, я не був членом журі, я не слухав, тому що я займався призами, подарунками, дипломами і таке інше. Ви знаєте, я тільки що побачив свого справжнього колегу. Це професіонал, повірте мені. Справді, пам'ятаєте колись, хто старший в залі? Пам'ятаєте, колись були у Лейк Плесіді, були в Америці, були олімпійські змагання, і родина Зайця взяли першу золото, у них вибила фонограма, і вони відтанцювали в суху до кінця, і взяли золото. Так от чому оце є золото? Кейшер Костянтин, перше місце в фестивалі, у нас просить цього світ. Друге перше місце. Медвідь Аня з піснею «Безпризорний мальчишка». Зараз вона заспіває, може, будь ласка, але це залишається після кінця. Фестивалю «Зорий світ», конкурс художників. Прекрасно, що ну, ви самі сьогодні бачили у фойє, які чудові картини. Повірте, це абсолютно своє світосприйняття у кожної дитини. Прекрасно, що вони є, прекрасно, що вони малюють і в натхнення, успіхів, і удачі в їхній, скажімо так, стезі, в розвитку тої іскри, яку їм дав Всевишній. Справа в тому, що учасників у нас було дуже багато, а маємо змогу із-за, скажімо так, за фінансових можливостей нагородити тільки трьох переможців лауреатів. Тому, але учасники конкурсу Ніщеменко Оля, Пушпіт Аня, Бакало Віталій, Графінов Анатолій, Карєва Анна, Давиденко Наталія, Передядько Богдан і Кулих Павло, для них спеціальні солодкі подарунки. Ми передамо їх директору школи мистецтв, Шолудько Наталії Петрівні, і вона всім вручить подарунки від за участь у фестивалі. А зараз перейдемо до нагородження переможців. Почесним дипломом нагороджується Васильченко Максим за зайняте третє місце у фестивалі дитячої та юнацької творчості «Зорий світ». Організатори передаю. Почесним дипломом нагороджується Соломенко Тамара за зайняте друге місце у фестивалі дитячої та юнацької творчості «Зорий світ». Конкурс «Розтворчі мистецтва декоративно-прикладного». Молодша від категорія. Почесним дипломом нагороджується Васич Вікторія. Зайняте перше місце в фестивалі дитячої та юнацької творчості «Зорий світ». Конкурс «Розтворчі декоративно-прикладного мистецтва». Молодша від категорія. Почесним дипломом нагороджується Артеменко Олександр. Зайняте третє місце в фестивалі дитячої та юнацької творчості «Зорий світ». Почесним дипломом нагороджується Васильченко Олена. Зайняте друге місце. Почесний диплом нагороджується Шпак Віктор. Зайняте перше місце в фестивалі. Так, ваша зв'язка нашим художникам. В нашому конверті знаходиться третя премія. Духан Богдан із піснею «Школьний роман». Почесний диплом зайняє третє місце в фестивалі. Фестивалі дитячої інтернетської творчості «Зорий світ», конкурс молодих естрадних виконавців «Шлях до зірки», старша вікова категорія. Ваші оплески нашому лауреату. Почему он не так добрый?
і почесним дипломом нагороджується Накуменко Вікторія, зайняте перше місце в фестивалі «Зелецвіт», конкурс молодих естрадних виконавців «Шлях до зірки», старша вікова категорія. Почесним дипломом нагороджується Запара Інна, дипломант, приз глядацьких та симпатій журі. Ваші оплески, диплом усім подарунок. В рамках фестивалю «Зелецвіт» це конкурс читців. За результатами конкурсу почесною грамотою нагородиться Пилипенко Ганна, дипломант фестивалю музичної таємницької творчості «Зелецвіт». Почесною грамотою нагородиться Руденко Артем, дипломант фестивалю дитячої та юнацької творчості «Зелецвіт», конкурс читців. За зайняте третє місце почесним дипломом нагороджується Грекова Руслана. Почесним дипломом за зайняте друге місце нагороджується Козак Світлана. Приходько Кристіна, за зайняте перше місце в фестивалі дитячої творчості «Зелецвіт». Почесним дипломом нагороджується Бурківська Тетяна, за зайняте третє місце в фестивалі «Зелецвіт», конкурс молодих естрадних виконавців «Вікторія». Почесним дипломом нагороджується Сахно Оксана, за зайняте друге місце в фестивалі юнацької творчості «Зелецвіт». Почесним дипломом нагороджується Салата Таміла, за зайняте перше місце в фестивалі «Зелецвіт», конкурс молодих естрадних виконавців «Вікторія». Подарунок наш фірмовий магнітофон і почесний диплом. Разу у фестивалі мали змогу приймати участь діти від 6 до 25 років у слідуючих номінаціях – вокальний, розмовний жанр і художньо-прикладна творчість. Також розділені всі учасники були на три вікові категорії, тож і переможців було чимало. Провели гала-концерт художній керівник районного будинку культури Куценко Тетяна і Маша Терещенко – юний талант Богуславщини, яка навчається не лише в середній школі, а й в школі мистецтв міста Богуслава. Забезпечив звук на фестивалі звукорежисер районного будинку культури Ращенко Сергій. Щороку в нашому районі проходить такий фестиваль. І щороку на пісенному небосхилі Богуславщини спалахують нові зірки. Тож побажаємо всім учасникам хороших пісень, вдячних слухачів і творчих злетів. Відбулася презентація літературно-мистецького альманаху «Струни серця» першої колективної збірки, до якої увійшли вірші, пісні, етюди, нариси ліцеїстів, студентів і викладачів Богуславського гуманітарного коледжу імені Івана Семеновича Нечуя Левицького. Вступним словом виступив упорядник альманаху, керівник літературно-мистецької студії «Джерело» Богдан Капко. Також з цією подією привітав усіх заступник директора Степан Миколаївич Гугуля, який вручив студентам збірки альманаху «Струни серця». Подякували за видання альманаху Марина Гугуля, Наталія Нетребко, Оксана Сахно. І перш за все хочеться подякувати людям, які вклали всю душу і весь свій вільний час у створення цієї збірки. Хоч це і перша збірка, але дуже приємно, що там знаходяться теж мої твори і мої вірші. І також мені дуже приємно, що там знаходяться вірші тих дітей, які навчаються в коледжі разом зі мною, і наших викладачів. І я хочу, щоб це була не перша, не тільки одна збірка, а також ще були продовження її.
ми активно працюємо по видавництву і альманахів, і збірників науково-практичного створити друкований альманах. Ти не в нас тоді, коли ми хто з вас був, пам'ятаєте, ми проводили усний альманах поетичний, де всі, хто зараз твори, які надруковані зараз у альманасі, читали перед вами свої вірші. На завершення презентації прозвучали пісні на слова та музику викладачів коледжу Миколи Васильовича Випустка та Анатолія Демяновича Доріченка. Діюча виставка робіт знаменитого українського художника і відомого художника-ткача, розгорнута в Богуславському історико-краєзнавчому музеї. Свій ювілей відзначає богуславська поетеса Тетяна Сінченко. Служба 01 застерігає, що останнім часом збільшилася кількість пожеж і надзвичайних ситуацій. Ця та інша інформація до вашої уваги сьогодні у випуску. Напередодні Великодніх свят в історико-краєзнавчому музеї міста Богуслава була відкрита діюча виставка відомого українського художника Георгія Ткаченка, який жив і творив свої полотна на нашій богуславській землі. Також поряд розгорнута виставка робіт художника-ткача, лауреата премії Катерини Білокур Івана Григоровича Нечіпоренка. З обома виставками люб'язно погодилась нас познайомити науковий співробітник музею Лозова Наталія Борисівна. Ми з вами знаходимося в музеї історії Богуславщини. І я радо запрошую вас до виставкової зали, де розгорнуто виставку відомого художника Георгія Ткаченка. Людини, яка любила наш край, бувала тут у нас і залишила нам у спадок картини, на яких ми бачимо чудові куточки нашої богуславської землі. А також залишила у спадок картини, де залишились на них пам'ятки культової архітектури. А поряд ми бачимо виставку робіт Івана Григоровича Нечипоренка, художника-ткача, лауреата премії імені Катерини Білокур. Його скатерки, рушники навівають приємні спогади, почуття, вселяють якусь надію, віру в те, що наша фабрика
перемога, або як останнім часом вона називалася Богуславка, відродиться, буде жити і будуть творитися ті дива, які творив Іван Григорович Чепуренко. Минулої п'ятниці відзначила своє 60-річчя богуславська поетеса Сінченко Тетяна Степанівна. Багато років Тетяна Степанівна віддала вчительській справі, жила і працювала в Богуславі. Робота і життєві будні не стали на заваді поетичному обдаруванню, а тому все своє життя вона писала вірші, велику долю в яких вона відвела рідному краю – Богуславщині, долі богуславських жінок. Ювілеєм поетесу прийшли привітати колеги, друзі, знайомі, просто шанувальники таланту відомої землячки. Всій душі з большим волненням, ну просто слов не находя, поздравляю з днем рождения, з ювілеєм тебя. Это круглая в жизни дата, твой торжественный юбилей, значит много от жизни взято, еще больше отдано ей. Счастья тебе земного, радости, чтоб не счесть, и здоровья желаю много, не терялось бы то, что есть. Пиши стихи, ведь в них отрада, все чувства в них твоя душа. Спасибо, что ты такая добрая и молодая, будь ею всегда. Весь наш колектив вітає вас з вашим мудрим ювілеєм, розумним ювілеєм. Ну, ви така залишилась молода, про це все говорили сьогодні, ми приєднуємося до цих слів. Я теж хочу привітати вас із сьогоднішнім ювілеєм, сьогоднішнім вашим святом, побажати вам... Спасибо. Уже не можу сказати, що побажати вам мудрості, ви мудра жінка, але побажати вам здоров'я, щоб ви втілювали в життя всі свої мрії, яких у вас є ще дуже-дуже багато, щоб ви раділи успіхам своїм і успіхам своїх дітей і успіхам своїх онуків. Будьте здорові, працюйте довго. І повірте, що нам молодим є багато чому повчитися у вас. 60 років – це якраз, певно, той стан умудреного спілкування зі світом, коли вже немає якоїсь гонитви за матеріальними речами, а якраз відкривається отой рівень спілкування з Богом, і виникають питання того генівського типу, звідки ми, куди, звідки прийшли і куди йдемо. Тобто якраз відкривається первинність світу. І я хочу, мамо, до тебе приходити на материнське причастя, тому що ти дійсно мій життєвий світ, і я відчуваю, що я частинка тебе. Я вам всім бажаю здоров'я, щастя, і хочу подарувати мамині рядки вам сьогодні. Гаряча хвиля серце впекла. Земля хитнулась, задрижали ноги. В серпанку вечорового тепла дві постаті ясніли край дороги. Постава голови, поважність у плечах. До болю рідним все мені здалося, а вітер вереснем у любощах пропах, грайливо пестив хміль твого волосся. Чумацький шлях прослався у світи, там шаленіли чорні коні ночі, бо постав була зовсім не ти, не бачили мене чужі байдужі очі. Ви знаєте, скільки сьогодні було прочитано поезії, скільки людей багато її знають, просять почитати, пишуть власноручно.
І ви знаєте, мені дуже боляче, що поки що ця душа, яка сьогодні звучала тут і буде звучати, оці хвилини, лишаються тільки хвилинки поезії, лишаються на оцих аркушах паперу. Це фактично перше джерело, більше немає, немає друку. Ми давно мріємо, і мама мені відкрила свою таємницю, ми всі прекрасно знаємо. Ми чекаємо збірочки. І сьогодні, користуючись такою нагодою, я б дуже хотіла попросити всіх, хто мене бачить, всіх, хто знають маму, щоб, якби змогли, допомогли нам випустити цю збірочку. Я знаю, що її поезію знають по Богуславському району, в Богуславі. Люди добрі, я вас прошу, якщо можете, допоможіть нам випустити цю книжечку. Я знаю, що ці вірші стануть оберігом душі в кожній хаті, особливо для жінки. Я з того краю, де живуть щедрі душі, багаті на пісню і вроду, залюблені в свою працю люди, де древній Богуслав задивився в чисті води Росі, заслухався її вічну пісню. Слухайтесь, шум хвилі, і розповість вам Рось про красу і гордість землі богуславської. Пожежна служба в Богуславському районі застерігає. Останнім часом збільшилася кількість пожеж, надзвичайних ситуацій, пов'язаних з необережним поводженням газових приладів, обрушенням будівельних конструкцій у житлових будинках, що призвело до невиправданих людських жертв та завдало значних матеріальних збитків. З метою запобігання надзвичайних ситуацій під час використання газу служба державного пожежного нагляду в Богуславському районі закликає мешканців житлових будинків неухильно дотримуватися правил експлуатації газового обладнання та правил пожежної безпеки. Не застосовуйте відкритий вогонь для виявлення витоку газу з газопроводів. Не користуйтеся несправними приладами. Виявивши в приміщенні запах газу, слід негайно припинити його подання, викликати аварійну газову службу, провітрити приміщення. До усунення несправності не слід застосовувати відкритий вогонь, вмикати та вимикати електроприлади.